телеканалу АТР продовжують новини. В студії Софія Абляєва. Сьогодні 13 жовтня, 959-й день анексії Криму. Вітаю. Ув'язнили на 2 місяці. В окупованому Криму тривають суди щодо обрання запобіжного заходу 5 кримським мусульманам, будинки яких вчора обшукали. Теймура Абдулаєва заарештували до 11 грудня 2016 року. Очікується рішення щодо інших кримських татар, яким закидають причетність до організації Хізбут-Тахрір, що заборонена в Росії. Підконтрольний Кремлю кримський муфтіят, який раніше обіцяв захищати своїх співвітчизників у Криму, тепер визнає затриманих мусульман терористами. Еміралі Аблаєв бере участь у Євразійському ісламському форумі. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з російським муфтієм Криму у Стамбулі. Бути пильними до організації Хізбут-Тахрір, щоб убезпечити себе та свої родини. Таку заяву розмістили на сайті муфтіяту після вчорашніх обшуків та затримань в Криму. Сусіди Еміля Джелядинова, якого затримали ФСБшники, кажуть про те, що не варто очікувати допомоги від муфтіяту, зрозуміли ще вчора. Пригласили он телеканал «Миллет» и приехали. Вот наш «Миллет». Муфтията никого нет. Никого нет. Из правительства. Вот живут на улице. Правительства никого нет. Це відео 2014 року. Тоді в інтерв'ю одному з кримських телеканалів Еміралі Аблаєв запевняв, муфтіят не здасть ні одного мусульманина в Криму. Biz bugün milletimizin içinden bir tane insanımızı bir kimseye vermek. Bunu da yakşı bilsinler. Biz bu 15 yıl çalışıp gelmenin içinde biz çok müracaat ettik. Bizim Kırım'daki ana vatanımızda 1200 yıllık İslam tarihimizin içinde hangi bir yüzyılını alsak hiçbir türlü tarikatlar, fırkalar yok idi. Bugün de onları registrasyon yapmanız diye müracaat ta prezidente yazdık. Ama bugünkü günde gelip de bizi böyle birbirimize düşürecek olurlarsa hazırlaya bugüne gelip bekleyip oturduklarına sakın bir kimseye vermek. Ne SBU'suna ne prokuroruna. Biz kendimiz anlaşırız. За 2 роки риторика муфтія стосовно Хізбут-Тахрір кардинально змінилася. Ось як він прокоментував вчорашні затримання журналісту АТР. Сьогодні Крим став частиною Росії, де організація Хізбут-Тахрір визнана терористичною і заборонена Конституцією. Але після 10-15 років зв'язку з Хізбут-Тахрір наші хлопці цього не розуміють. За останні 2 роки, як і ми з Росією, нам дали час позбутися від цієї течії. Тому ми говоримо нашій молоді, що не можна так, припиняйте. Ми пояснюємо, наставляємо на вірний шлях. На жаль, за 2 роки ми з цим не впорались. Оточення муфтія звертає увагу на мікрофон журналіста. Раніше Еміралі Аблаєв був частим гостем на телеканалі АТР. Tепер же звинувачує у нечесності та необ'єктивності. Allah sizlere insaf versin, namus versin, adalet versin. Başka bir şey söylemeyeceğim. Çünkü yaptığınız Türkiye, Kiev'deki yaptığı adaletsizlik, yazdıkları adaletsizlikler hiçbir kitaba sığmayın. Ama onun da vebalini Allah senden de soracak, senden de soracak. Yazan sensin, doğruyu göstermeyen, niçin doğruyu göstermedin diye sizden soracak. Наталка Калінка, Еміне Халіл, Владлен Мельников, Заман, АТР. Ще 17 дітей залишилися без годувальників. Мова йде про дітей 5 мусульман, яким закидають тероризм. Наразі батьки 64 дітей сидять у російських в'язницях. Ініціатор громадського руху «Безамбалалар» Лілія Буджурова закликала допомогти цим родинам. Забрали моего мужа. Сказали, что он террорист. У меня просто слов нету. Достались дети у меня на руках, 4 детей. Что будет дальше, я не знаю, потому что нам ничего не говорят и не объясняют. Просто мотивируют это тем, что вот вы обвиняетесь в терроризме и все. Забрали наши семейные сбережения, забрали планшеты наши. Ребенок мне сказал, говорит, мам, я этот ужас никогда не забуду, я его буду помнить всегда.
ФСБ допитало членів Меджлісу Нарімана Джеляла та Ленмара Юнусова. Причиною виклику стала кримінальна справа щодо заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова за статтею «Сепаратизм». Федеральна служба безпеки у якості свідків по цій справі викликала всього 4 представників Меджлісу. Імінява Мілєвий та Мустафі Маушеву згодом так само належить з'явитися до офісу ФСБ. Следователи на допросе интересовали обстоятельства нашего знакомства с Ильми Умеровым. Также знаю ли я о той передаче, слова в которой вменяются в вину Ильми Умерову, вижу ли я в этих словах какие-то призывы и так далее. Вот. Ну и интересовались, что мне известно о позиции Ильми Умерова касательно территориального статуса Крыма и так далее, и так далее. Но в большей части вопросов я воспользовался статьей 51 Конституции России и отказался давать показания, в первую очередь касающиеся меня лично. Что касается видеозаписи и конкретной фразы, из-за которой сегодня судят моего друга и коллегу Ильму Умерова, то я заявил, что никаких призывов в этой фразе я не вижу. И никогда каких-либо призывов к противозаконной деятельности от Ильми Умерова я никогда не слышал. Человек имеет право высказывать свое мнение по любому интересующему его вопросу. Парламентська асамблея Ради Європи засудила вибори в Криму і закликала до продовження санкцій проти Росії. В ухваленій резолюції зазначено, що проведення виборів до Держдуми грубо порушує міжнародне право і ставить під сумнів легітимність обраної думи. У резолюцію також увійшла поправка до рекомендації країнам ЄС не знімати з Росії санкції до відновлення контролю України над окупованими територіями. Ці резолюції, які були ухвалені вчора, вони визначили ті проблеми, які в тому числі були після окупації і агресії. Я говорю зараз і про заборону Меджлісу, я говорю зараз і про те, що ПАРЄ підтвердила присутність російських військ на території на Сході. Ми говоримо зараз і про наших політв'язнів, про те, що Росія їх не звільняє, і цілу низка інших проблем, про неможливість захищати свої права на території Сходу, наприклад, в тих судах, які існують, тобто неможливість добитися правосуддя. Ми звертаємося до Міжнародного кримінального суду, де ми подаємо всі факти про скоєння воєнних злочинів і злочинів проти людства. Це раз. Друге, ми подаємо до Міжнародного суду ООН, де ми намагаємося притягнути відповідальність Росії до того, що вона порушила конвенцію щодо ліквідації расової дискримінації. Росія проігнорує чергову резолюцію ПАРЄ. Про це у Страсбурзі повідомив член української делегації, лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Зокрема, він нагадав, що за 2 роки анексії парламентська асамблея ухвалила низку резолюцій, спрямованих на припинення агресії і захист прав людей, проте Росія нині не виконала жодної вимоги. Россия не только не собирается уходить из Крыма, но усиленными темпами превращает Крым в мощную военную базу, которая представляет уже угрозу для всего Черноморского региона. Одновременно Россия различными репрессивными методами вытесняет коренное крымско-татарское население из Крыма и в огромном количестве привозит из Российской Федерации людей на оккупированный Крым. По всей вероятности, не будут продолжать впускать туда и международные организации для мониторинга прав человека. Точнее, будут пускать только тех, которые через Москву в нарушение нашего украинского законодательства будут ездить в оккупированную территорию, встречаться с оккупационными властями и некоторыми коллаборантами, а потом рассказывать мировой общественности и своим избирателям о том, как прекрасно живется в условиях оккупации. И я в этой связи хотел бы поблагодарить выступавшего передо мной депутата Ле Боргни, который извинился за депутата из Франции, незаконно посетивших оккупированный Крым. Уровень свободы и безопасности в оккупированном Крыму сейчас очень напоминает самые мрачные годы сталинского режима. А по некоторым признакам она даже хуже.
По крайней мере, при советской власти, при Сталине не убивали тайно, не выкрадывали, не убивали. Там была четкая процедура репрессий и убийств людей. Сейчас этого нет. Сейчас могут просто люди исчезать. Дніпровський райсуд Києва допитав активіста з Феодосії Олега Какназарова у справі екс-депутата Кримського парламенту Василя Ганиша, якого звинувачують у держзраді. Ганиш брав участь у ухваленні російської конституції Криму. Втім, експертиза відеосюжету з того засідання до суду досі не надійшла. У коридорі суду стоять обвинувачений в державній зраді Василь Ганиш, його адвокат і активіст Феодосії Олег Какназаров. Його допитують як свідка захисту. За його словами, екс-депутат Кримського парламенту був проукраїнським політиком. 25 февраля 2014 года у нас в Феодосии есть казачество, возглавляет ее бывший, так сказать, уголовник Юрий Миних, и который орал там против всех, что Ганыша надо гнать из полкома, потому что это бандеровец. Після допиту адвокат обвинуваченого Андрій Руденко виступив з клопотанням закрити судове засідання, щоб переглянути відео. На ньому двоє кримських татар, які наразі живуть в окупованому Криму, нібито кажуть про позицію Ганиша. Записали їх торік. Вони якісь пояснення дають на цьому? Так, вони дають, це як інтерв'ю, пояснення з приводу обставин справи. Це відео не може мати статусу свідчення фізичних осіб під присягою, але як документ у вигляді відеодоказу ми би хотіли його оглянути. Про цей відеозапис обвинувачення чує вперше. Шановний суд та інші учасники процесу, державному обвинувачення додаткові матеріали сторони захисту не відкривали станом на 13 жовтня. Суд вважає за доцільне роз'яснити стороні захисту, що перед тим, як вирішити питання про дослідження будь-якого доказу, сторона захисту повинна відкрити матеріали стороні обвинувачення, в зв'язку з чим суд повертає диск захиснику. Експертиза відеосюжету АТР про ухвалення російської конституції Криму до суду досі не надійшла. Наступне засідання призначили на 14 листопада. Ільвіна Сідбулаєва, Асан Емінов, Заман, АТР. Фільм про лідера кримських татар покажуть на кінофестивалі «Молодість». Стрічка «Мустафа» увійшла до позаконкурсної програми. Це кіно про українського політика і громадського діяча Мустафу Джемілєва. Також на «Молодості» згадають кінорежисера Олега Сенцова. Цьогоріч у фестивалі братиме участь і кримсько-татарський режисер Наріман Алієв з короткометражним фільмом «Без тебе». Ми не можемо не згадати про ті страшні події, про ті злочини сталінського режиму, які були і направлені проти татарського, кримсько-татарського народу. І сьогодні ми це чуємо, які обшуки йдуть у Криму, що відбувається з забороною Меджлісу. І я думаю, що цю картину буде дуже цікаво подивитися. Вона присвячена, безумовно, центральна постать – це Джемільов. І дуже багато робиться. Ще нам подзвонили, сьогодні зробили і документальний фільм про Джамалу. Але, на жаль, ми не встигаємо його показати вже, мабуть, але що ще вигадаємо. Тобто будуть ще і приємні несподіванки. Це документальний фільм. Ми показуємо його окремо як спеціальну подію. І дуже сподіваємося, що цей фільм буде включено до офіційної програми Берлінського фестивалю. Те, що стосується Сенцова, у нас не закінчується, присвячено завжди. Ми працюємо спільно з Європейською кіноакадемією, яка за нашою ініціативою почала цю підтримку Олега Сенцова. І, безумовно, ви побачите Олега Сенцова на екранах поки що. І ми, як все наше суспільство, за нашого друга, який починав свій творчий шлях на кінофестивалі «Молодість», безумовно продовжуємо боротися. Мистецтво проти війни. У Києві відбулася виставка «Аукціон творчих робіт ветеранів АТО та хворих на легеневу гіпертензію». Збирали кошти для сімей загиблих під час військових дій на сході України. Деталі в сюжеті.
Андрія призвали в першу хвилю мобілізації. Півроку він був під обстрілами. Після поранення повернувся до мирного життя, але каже, що адаптуватися було вкрай важко. Тоді почав вишивати бісером. Я спати не міг, я 2 місяці зовсім не спав. І то я так побачив, хлопці вишивають. Я думаю, бісером попробую. Так, почав бісером. На руки тряслися. Вже знаю, що не стріляють ніхто, але все рівно не міг. Організатори хочуть показати, як воїни після повернення з АТО підтримують один одного та звикають до мирного життя. Ставя цель новой жизни, да, найти себя в это трудное послевоенное время для ребят, они поставили целью еще благотворительного аукциона собрать деньги на помощь семьям тех, чьи родные погибли в этой войне. На даній виставці близько 45 робіт. Це що стосовно картин. Близько 32 робіт – це вироби з ювелірні. Це жетони кожного окремого військового формування України. Це ювелір, він не боїться, але він робить такі речі для бійців АТО. І є у нас роботи, які вишиті бісером. На виставці грали на піаніно, співали авторські та українські народні пісні. Художники та майстри розповідали про свої витвори. На аукціоні були представлені більше 40 картин, близько 30 срібних колонів із зображеннями гербів бригад АТО та вироби ручної роботи. Благодійний вечір відвідали близько 100 гостей. Лідія Полянська, Іслям Пінка, Заман, АТР. Наразі це все. Більше дізнайтеся у Замані вже за 2 години. Нехай щастить.